Привіт, привіт, любі друзі. Всім привіт. Щось у мене так горло болить, Льош. Не знаю, що воно може бути. Ти що, морозиво переїла? Трішечки поїла вчора. Два штучки, дві пачечки. Багато? Для мене ні. Взагалі, морозиво, друзі, дійсно дуже смачне, дуже солодке, ароматне. Але коли його багато з'їси, то потім дуже стає погано. Починає боліти горло і, власне кажучи, дійсно можна захворіти. Але як же ж можна втриматися від цього смаколика? Чи не треба втримуватися? Я не знаю, що ясно говоря. Що тобі відомо про морозиво? Дійсно, дуже багато людей, я не знаю таку людину, яка б не куштувала у своєму житті морозиво. Адже це настільки смачний десерт. Є багато видів морозива. Є, наприклад, м'яке або італійське. Так. Пломбір, наприклад, шоколадне, крем-брюле. І ще багато яких. Яке морозиво тобі подобається? Мені подобається італійське, посипане шоколадом. От мені, чесно, будь-яке подобається. От я не можу. От якщо їм воно морозиво, то воно ж смачне в будь-якому випадку. І ще я знаю, що морозиво дуже, можна приготувати і самому, так? А як взагалі готують морозиво? Чи дійсно його щось там намішають в склянку і ставлять до морозильної камери? Чи можна якийсь рецепт, як роблять морозиво? Щоб зробити морозиво, це дуже складно. Наприклад, спочатку для морозива роблять таку форму, потім в ту форму заливають, який буде смак у морозива, і це все заморожують. А воно ж таке потім смачне. А як от є ж морозива не тільки так у вафельному стаканчику, є на паличці. І, звичайно, потім, коли ти його береш, так, відкриваєш, їси, воно починає розставати. Чому морозиво не може бути постійно холодним? Чому воно розстає? Не хочу, щоб воно розставало. Тому що морозиво заморожують, а все, що заморожують, воно рано чи пізно розтане. Я так задумалась, що, мабуть, морозиво треба їсти десь на півночі. Там, де холодно, там морозиво, мабуть, і не розтане. Може, там воно і не розтане, але його на холоді їсти не можна, тому що дуже великий шанс, що ти захворієш. Це точно, друзі. Тож, якщо ви зберетеся їсти морозиво, то краще. І ще я знаю, що його не можна дуже швидко їсти. Тому що воно дуже-дуже холодне. Повільно смакуйте морозиво, насолоджуйтесь ним і їжте небагато, бо потім буде боліти горло, це я вам точно скажу. Тепер давай довідаємось, як же ж роблять цей смаколик і взагалі, що таке морозиво, як його роблять. Пропоную про це довідатись у нашому наступному сюжеті. Мабуть, сьогодні важко знайти людину, котра бодай раз у житті не смакувала морозивом. Прохолодне, солодке, з різноманітними начинками, у стаканчиках чи ріжках, на паличці і навіть у вигляді сендвічу. Вибір цих смаколиків необмежений. Ще легендарний лікар Гіппократ, якого називають батько медицини, радив їсти, як він казав, заморожений крем. Гіппократ вважав, що така страва поліпшує самопочуття. До речі, великим любителем морозива також був усесвітньо відомий полководець Олександр Македонський. При ньому цю солодку суміш готували так – змішували мед із різноманітними фруктами та заморожували. А от у давньому Римі їли таке морозиво. Взимку сніг разом із льодом закладали до спеціально обладнаних приміщень. Влітку цей сніг змішували з медом і сиром і подавали до столу. Скуштували б таке? Сьогодні існує чимало рецептів приготування морозива – шоколадне, пломбір, ескімо, фруктове тощо. Його ми можемо зробити власноруч, але тут постає таке питання. Чому наше морозиво значно відрізняється за смаком та формою від магазинного? І нам ніяк не вдається зробити такий самий десерт. Може, секрет у рецептурі? Шкода, що на етикетках не пишуть рецепт приготування смаколику. Може, на фабриці нам відкриють таємницю?
Спочатку, щоб охолоджений крем було куди класти, варто виготовити спеціальні стаканчики. Створюють їх не зі скла, а з вафель. Для цього замішують тісто, викладають його у форми та випікають у спеціальних печах за високої температури. Так з'являються стаканчики, трубочки, ріжки, куди згодом заливатимуть солодкий крем. Як же виготовляють його? Спочатку замішують необхідні інгредієнти – молоко, вершки, фруктовий сік, барвники, цукор тощо. Приміщення, де виготовляють крем, повинне бути цілком чистим. Оскільки будь-який мікроб, що потрапить до велетенської машини, де замішується наша морозивна маса, може все зіпсувати. Далі, коли консистенція крему буде густою, його заливають до вже створених вафельних стаканчиків та відправляють все до морозильної камери. Там при температурі у мінус 30 градусів наше морозиво охолоджується 30 хвилин. Після цього у холодних приміщеннях, щоб морозиво не розтануло, його упаковують. До магазинів смаколики теж привозять у морозильних камерах. Адже при плюсовій температурі продукт швидко зіпсується, та ви просто не отримаєте справжнього задоволення від смакування. Ну, звичайно, всі смаки, види морозива, вони відрізняються. І дуже багато, якщо йдеш до магазину, відкриваєш ті ж самі морозильну камеру і навіть не знаєш, яке морозиво обрати. А хочеться спробувати, все, хочеться спробувати. Так, я от знаю ще смаки морозива, які у нас в Україні мало де можна знайти. Наприклад, зі смаком кокосу, ананасу, наприклад, ще зі смаком оро. І ще є в Європі таке морозиво, воно називається гранулірване. Це морозиво, яке продають маленькими кульками. Знаєш, Олексію, що я тобі скажу? Чула я, що є таке морозиво зі смаком томату, зі смаком чеснику, зі смаком цибулі навіть є морозиво. Як тобі? Ти б скуштував таке? Не дуже. Чому? Все ж таки морозиво. Як може бути морозиво? Як воно може бути несмачне? Деякі види, вони як для кожного своє. Або морозиво з беконом. Чому? Ріжки з беконом, мабуть, всі їдять. Або той самий бекон. Чому морозиво не скуштувати з беконом? Мені здається, що для кожної людини свій вид морозива. До смаку. Тож, я гадаю, що дійсно ми можемо експериментувати, але краще, якщо тобі не подобається якесь певне морозиво, або ти сумніваєшся, купувати те морозиво з беконом, або там з чесником, або не купувати, то краще не купувати, так? Бо потім як посмакуєш, і відверне тебе не тільки від цього морозива, а від всього-всього морозива загалом. А які ж бувають види морозива? Чим вони відрізняються? От за смаком вони відрізняються, чим же ще? Є, наприклад, морозиво у стаканчиках. Морозиво м'яке, ще, як я сказав, є гранулірване. А чи чув ти про такий вид морозива, як смажене морозиво? Ні. Дійсно, існує ще такий вид смаженого морозива. Його створюють дійсно морозиво, розігрівають, потім воно розтає, його посипають спеціальними такими хрусткими кульками і просто воно виглядає як крем. Тобто десерт такий смажене морозиво. Гадаю, що тепер з моїм горлом мені їсти тільки смажене морозиво треба. Що воно не холодне і таке більш-менш простале. А що ж тобі відомо про такий вид морозива, як ескімо? Адже це ж також вважається видом. Ескімо – це морозиво на паличці, і ще в ескімо зазвичай шар, який знаружи, він шоколадний. Так, а чи правду кажуть, що ескімо вигадали ескімоси? Я не знаю. Тож давай просто зараз і довідаємося про цей вид морозива, як ескімо у нашому сюжеті. Ескімо – це морозиво на паличці, покрите смачною глазур'ю з молочного або чорного шоколаду. Ідея створення цього десерту належить американцю Крістіану Нельсону. За легендою, посприяв цьому маленький хлопчик, який не міг визначитися, що саме йому придбати в магазині – морозиво чи шоколад. Мати дала йому небагато грошей, тож хлопчику необхідно було обрати щось одне. Він обрав шоколадку. Ось так нерішучий малий вплинув на створення найвідомішого у світі десерту.
Кондитер тривалий час намагався поєднати два продукти, і одного разу йому вдалося одягти морозиво в шоколад. Для цього він дуже сильно заморозив молочну суміш, і гаряча глазур не встигала розтопити таке морозиво. Своє творіння винахідник назвав «Ескімо пай», що означає «пиріг для ескімоса». Але спершу морозиво продавалось без палички. Її створення є не менш цікавим та дивовижним. Одного разу 11-річний Френк Епперсон забув на вулиці склянку з лимонадом. У лимонаді була спеціальна паличка, якою хлопчик розмішував свій напій. Це було взимку, і вночі узялися морози. Тож вранці хлопча знайшло смачний лимонадний циліндр на паличці. Про цю ідею випадково дізнались виробники ескімо і вдало використали її у своєму виробництві. Сьогодні у світі налічується більше 30 видів ескімо з фруктовим соком, ніжним суфле, вафлями і шматочками ягід. Найпопулярніші – вишневе, яблучне та виноградне. Цікавий факт. Нове заснування паличок від ескімо знайшов колишній голівудський каскадер Роберт Макдональд. Він побудував власний корабель з 15 мільйонів паличок і вирушив у подорож Атлантикою. Напевно, то його морозиво так надихнуло. Знаю, що є такий один цікавий факт, що найбільше у світі морозиво, яке потрапило до книги рекордів Гіннеса, зробили у Китаї. Воно було 5 метрів в довжину і 3 метри в ширину. От уявляєш таке морозиво з'їсти? Уявляю собі. І потім буде тобі непереливки, коли наступного дня буде боліти горло. Що ти можеш порадити друзям перед тим, як їсти морозиво? Я раджу його не кусати, а лизати. Тому що якщо будеш лизати, то воно буде не таким холодним. І їсти його не дуже багато. Так, маленькими порціями, і то, щоб воно трішки підтало. Тоді ви не захворієте і отримаєте задоволення. Ну а на сьогодні, на жаль, час прощатися. Не забудьте підписатися у наш Facebook і YouTube. Наші сторінки називаються «Дитячий світ» на Суспільному телебаченні Запоріжжя. Приєднуйтесь до нас, а далі дивіться мультфільм. Всього вам доброго і до нових зустрічей! Бувайте!